Зустрічали вербою Спасителя, щоб кожен віруючий мав життя вічне. У свято входу Господнього в Єрусалим у Дідовецькому храмі преподобної Параскеви Сербської велична літургія, повсякчас на службі звучить вічне «Осанна в вишніх Богу». «Осанна в вишніх, і ми тебе вопієм, поємо сьогодні вісті славі. Ми приносимо і приходимо сюди, в цей храм, щоб ще і ще раз пережити события. События, предваряющие воскресение Христово. Уже здесь отображается четкая победа жизни над смертью. У наймолодшій святині Прилучини возносилися спільні та сукровинні молитви за мир, за здоров'я і спасіння душі. Слухаючись у проповідь священника, віряни знову і знову переживали євангельську подію, приходило розуміння. Свято входу Господнього в Єрусалим – перше свідчення того, що життя перемагає смерть. Воскресінням Лазаря Отець Небесний укріпляє християн у вірі. Сакральний зміст має і символ свята – верба. Вона свідчить, что жизнь побеждает смерть. Она свидетельствует, что жизнь есть вечная радость, то, к чему мы с вами стремимся, что жизнь есть полнота нашего бытия, и, возможно, она только в Боге и с Богом. З Господом в серці, в благих помислах завжди перебувають ті, для кого свята православна віра – єдино правильний шлях земного життя і спасіння душі. Істинні віряни ніколи не зрадять Всевишньому, бо їхні серця б'ються в унісон. Коли Ісус їхав на ослі в Єрусалім, то йому кричали «Осанна, благословен гряди во ім'я Господнє». І вже через декілька днів кричали люди «Распни його». Зустрічається таке і в нашому житті дуже часто, я б сказав, так як було і в Ісуса Христа. Тому хотілося б в це велике свято привітати всіх, побажати всім гарно завершити піст. У храмі преподобної Параскеви Сербської цього дня возносилися молитви за будівничих храму – православну родину Валерія Дубіля. 2 роки тому саме на свято вербної неділі у святині вперше було відслужено богослужіння, запалено церковну лампаду. Сюди, до духовного оберігу села Дідівці, йдуть віряни, аби доторкнутися до вічного, поспілкуватися зі Спасителем. В Дідівецькому храмі служба відрізняється від всіх інших храмах міста Прилук, так як тут служба відбувається на візантійському піснопіві, і ну, це так, ти ближче стаєш до Бога. Легше стає, як помолишся, поспіваєш. Благодать. Я то отримую спокій, Божу благодать, підтримку. Я думаю, що всі люди, які поспішали сьогодні до вербної неділі, щоб Богу подякувати, щоб його зустріти, разом з ним пережити свої тривоги, свої хвилювання, а саме основне – своє життя, адже наше життя завжди пов'язане з Богом. Дідовецький храм преподобної Параскеви Сербської, відроджений із небуття – це оплот християнської любові. Все прощення тут віряни отримують благословення на людяність і добро.